І, вочевидь, друга за важливістю тема – це стихійні лиха, на які багатий цьогорічний літньо-осінній сезон. Не встигли Сполучені Штати оговтатися від буровію Гарві, що зруйнував Техас, завдавши рекордних збитків, як варто готуватися до наступного удару. На північноамериканський континент насувається потужний ураган Ірма. Надзвичайний стан вже оголосили в Пуерто-Ріко та в американському штаті Флорида. Ірмі вже надали четверту з п'яти можливих категорій потужності. Вітер усередині урагану сягає 220 кілометрів за годину. І за прогнозами, вже сьогодні ввечері циклон шторм накриє острови в Карибському морі. Ураган принесе з собою штурмові хвилі, вітер та зливи небезпечні для життя. Люди в зонах ризику запасаються їжею, водою та батарейками.